Ця історія Богдана, успішного архітектора, який мав усе – гроші, статус, ідеальну наречену з впливової родини. Але одна випадкова поїздка за місто і зустрічі з рудою художницею змінило все. «Ти мене не чуєш, Богдане!» Голос Соломії зірвався на різкий металевий дзвін. «Я сказала 150 гостей, не 120. Це не обговорюється». Богдан мовчки дивився на таблицю витрат на екрані ноутбука. Цифри миготіли, зливалися, тиснули. Кожен рядок був черговим ударом по його спокою. «Ми це вже проходили», – нарешті сказав він, стримано, майже холодно. «Весілля вже коштує мені річний прибуток фірми. Це нерозумно». «Нерозумно?» – Соломія різко підвелася. Її шовкова сукня кольору слонової кістки тихо прошелестіла, як попередження. «Це ганьба. Перед моїм батьком, перед людьми». Він стиснув щелепи. «Не зараз, тільки не зараз, за тиждень до весілля, яке мало влаштувати його життя». Соломія була донькою впливового депутата. Вона не звикла чути «ні». Її краса була бездоганною, вивіреною, холодною. Поруч із нею Богдан усе частіше почувався не чоловіком, а вигідним проектом. «Якщо ти не можеш забезпечити гідний рівень», – продовжила вона, дивлячись на нього зверху вниз, – «я ще подумаю, чи варто взагалі виходити за тебе». Ці слова вп'ялися в нього як ніж. Наступного ранку Богдан виїхав із Черкас раніше, ніж планував. Він сказав Соломії, що мусить терміново з'явитися на об'єкті історичній садибі за містом. Формально це була правда, насправді це була втеча. 3 години дороги. Дали йому ковток тиші. Без дзвінків пані Ольги, без списків гостей, без розмов про 5-ярусний торт. На місці його зустріла змучена бригада. Дизайнерка все зупинила, пояснив виконроб. Хоче міняти вітражі, каже, що теперішні вже мертві. «Хто вона?» – сухо спитав Богдан. «Христина, на 2-му поверсі». Він піднявся старими дерев'яними сходами, вони скрипіли, ніби намагались щось йому сказати. У світлій кімнаті, залитій осіннім сонцем, на старому стільці стояла дівчина. Джинси в плямах фарби, яскравий шарф на голові, руде волосся вибивалося з-під нього. Вона тягнулася до верхнього кута вікна і не помітила його одразу. «Ви що, збираєтеся тут усе ламати?» – різко сказав Богдан. Вона обернулася, великі зелені очі, обличчя в слідах вугілля. «Я не ламаю», – відповіла спокійно, – «я рятую». Її впевненість збила його з пантелику. «Ви зупинили роботу, через вас я плачу штрафи». «Через мене тут буде душа», – сказала вона і підійшла до вітража. «Це скло нове, воно нічого не пам'ятає, а садиба початку ХХ століття. Я знайшла ескізи оригінальних вітражів, їх можна відновити». «Але це займе час». 3 дні, але результат буде просто шедевром». Він дивився на неї і несподівано відчув, як щось у ньому ворухнулося. Вона говорила його колишніми словами, тими, які він давно не вимовляв. «Де ескізи?» – тихо спитав він. «Тут, але я покажу їх лише, якщо ви справді послухаєте мене». Він погодився на годину. Вони поговорили 4 години. Христина розповіла про мистецтво, про забуті речі, про свободу. Вперше за довгий час Богдан відчув, що його не використовують, а бачать. «Я скоро одружуся», – сказав він наприкінці, ніби виправдовуючись. «Це не причина зраджувати себе», – відповіла вона. Через 2 дні він повернувся, потім ще раз. Він не торкався її, але кожна розмова була ближчою, ніж будь-яка близькість із Соломією. На 4-й день до весілля Богдан знову приїхав до садиби і залишився до ночі. «Ти будуєш клітку», – сказала Христина, – «а міг би будувати світи». Він поцілував її. Це не було імпульсом, це було вже рішенням. Наступного ранку Соломія чекала його у вітальні. В руках вона тримала обручку. «Ти був із нею», – сказала спокійно. «Я все знаю».
Вона розповіла про Христину, про старий скандал, про плітки, говорила рівно, професійно, як адвокат. «Якщо ти підеш, – закінчила вона, – ти втратиш усе». Він зрозумів, що перед ним не кохана жінка, а хижак. Коли вночі зателефонували з садиби і сказали, що всі ескізи Христини знищені, він більше не сумнівався. «Це ти?» – спитав він. «Я захищаю своє», – відповіла Соломія. «Весілля буде». «Ні». Це слово впало між ними, як вирок. «Я не одружуся з тобою», – сказав він, – «роби, що хочеш». І пішов. Попереду був страх, суди, втрата грошей, але в грудях вперше за багато років було легко. Він приїхав до садиби, Христина сиділа на ганку, плакала. «Я розірвав заручини», – сказав він. «Навіщо?» «Бо не можу жити брехнею». Вона мовчала довго, потім показала старий альбом. «Ми можемо почати все з нуля. Я з тобою». Попереду була війна, Соломія знищувала його репутацію, блокувала рахунки, але він продав авто, віддав гроші на проект, втратив фірму, але врятував себе. На зустрічі з партнерами він передав контроль над бізнесом іншому і запропонував Соломії компенсацію. «Ви програли», – сказав він їй спокійно. Вона взяла чек і пішла. Через місяць вітражі засяяли. Через півроку вони відкрили майстерню, без глянцю, але з душею. Одного вечора Христина сказала: «Ти вибрав правильне життя». Він усміхнувся. Він втратив ідеальне весілля, але знайшов свій справжній життєвий світ. З того часу вже минуло 2 роки. Весілля Богдана і Христини було зовсім не таким, про яке колись мріяла Соломія. Без депутатів, без камер, без сотень гостей вони розписалися в маленькій ратуші за містом у присутності кількох близьких друзів і Андрія, який став для Богдана справжнім братом. Христина була у простій світлій сукні, пошитій її подругою художницею. Богдан без краватки, з тією самою теплою усмішкою, якої в нього ніколи не було раніше. «Ти щасливий?» – тихо запитала вона, коли вони вийшли з ратуші. «Вперше в житті», – відповів він чесно. «Так, я ж дуже щасливий». Їхній дім був невеликим, але наповненим світлом, фарбами і кресленнями. Через рік у них народилася донька Марта, уважна, тиха, з маминими зеленими очима. Ще за 2 роки син Данило, неспокійний і допитливий, як був колись і сам Богдан. Діти росли серед ескізів, скла, запаху, дерева й фарби, а Марта годинами могла складати кольорові шматочки скла, придумуючи власні візерунки. Данило будував з дощок і коробок неймовірні конструкції, мріючи робити будинки, які не руйнують людей. Їхня майстерня з роками стала відомою. Не гучно, без реклами, але до них їхали ті, хто шукав сенс, а не статус. Одного вечора Богдан дивився, як діти працюють поруч із Христиною, і зрозумів, він не просто втратив колишнє життя, він побудував нове, з любові, з правди і з майбутнього, яке тепер мало продовження. Кінець.